Здравствуйте, в эфире телеканал БТБ. Меня зовут Николай Матвеев. Сегодня в «Национальном интересе» мы будем говорить об Украине в разных исторических эпохах. Беседовать об этом будем с нашим гостем. В студии президент благотворительного фонда «Украина-Русь» Ростислав Новоженец. Ростислав Павлович, здравствуйте. Добрый вечер. Ну, во-первых, вопрос, наверное, да, изначально, почему эта тема важна, почему сейчас всплывают вот некие исторические споры о том, где, когда, чья была территория, была Украина, не была, насколько она была зависима, независима, что располагалось на этой территории до какого-то определенного момента, и почему эту тему, ну, сейчас активно педалируют жители Российской Федерации, которые вот с этой темой, да, приходят в социальные сети, в какое-то информационное пространство и пытаются там об этом говорить. Ну, відомо, той, хто володіє інформацією, той володіє світом. І погляд на історію є дуже важливий, хоча б з цієї точки зору, що хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. А українська держава, держава молода, тільки спинається на ноги, через те в нашій історії багато білих плям, тобто невідомих періодів, нам нав'язували зовсім інше трактування нашої історії. Через те сьогодні, вважаю, потрібно працювати саме в царині історичній, яка дає відповідь на багато питань. От, до речі, те, що у нас сьогодні відбувається війна на Донбасі, наприклад, це все вже в нашій історії було. Було 100 років тому. Просто потрібно уважно читати історичні документи, робити правильні висновки, і не було би тих помилок, які ми маємо сьогодні. Ну, а что, на сегодняшний день просто нет у украинского народа интереса к собственной истории? Вы говорите, внимательно читать исторические документы. Каков сам процесс изучения истории нам нужен для того, чтобы мы не забывали о тех выводах, которые, которым история нас уже подталкивала? Ну, история спотворна. Вот, например, сегодня с засобами массовой информации можно довідатися, что вчера президент Российской Федерации Путин відвідав выставку про Рюриковичів. І де він прокоментував дослівно таке, що, мовляв, наш князь Ярослав Мудрий зробив те-то, те-то, ну і він з ним не погоджується, що престолонаслідник – це не те, що потрібно було тодішній російській державі. Насправді, от вже тут закладена історична брехня, тому що в той період російської держави в помині не існувало. Була руська держава, а насправді руська держава – це проукраїнська держава. І от це переписування історії, а ми знаємо, що починаючи з 14-15 століття, в Росії активно переписували історію для того, щоб отримати велику спадщину. Спадщину держави під назвою Русь. Бо було Московське князівство, потім було Московське царство, а в 1721 році воно таки почало називатися Російською імперією, тому що слово «Русь» в перекладі на грецьку мову це буде «Русія», «Росія», і відповідно, взявши назву української держави, Росія привласнила собі величезний пас української історії. Відомо, що, скажімо, Москва була побудована лише як поселення, виникла у 1272 році. А держава Русь, яку ми знаємо під назвою Київська Русь, бо, до речі, терміну Київська Русь в історії не існувало, була Русь. Але для того, щоб краще було зрозуміло, прив'язка до якої столиці, до якого центру, називають Київська Русь, то Русь як держава вважається заснована першим князем Олегом у 882 році. Тобто на 400 років швидше була українська держава Русь, ніж виникло Москва і Московське князівство. Тобто 400 років прірва. А сьогодні в Росії, в сучасній Росії, де є засоби інтернету, де є доступ до джерел, відверто брехливо переписують історію. Але вони переписували історію не починаючи з сьогоднішнього дня, а Російська імперія на тому будувалася. За царів Петра І, Катерини ІІ працювали спеціальні підрозділи, які займалися переписуванням історії на користь Росії, яка мусила мати виправдання тому, що вона є імперією, мати гарну
історію, якою вони можуть пишатися. А по суті, це вкрадена історія. Це наша українська історія, приписана собі. Через це сьогодні дуже важливо знати власну історію. От подивіться, хто може бути громадянином в інших країнах? От багато зараз наших заробітчан виїжджає на роботу в Європу, в Америку, і за деякий час отримують там громадянство, якщо таку потребу вони бачать. Так, щоб отримати, наприклад, громадянство Сполучених Штатів Америки, потрібно здати екзамен на знання англійської мови, яка там є державна, і на знання історії Сполучених Штатів в тому контексті, як це розуміє держава. Якщо ти цього не здаси, не володієш елементарними знаннями, ти не можеш бути громадянином. А в нас в Україні, хто громадяни в Україні? Це всі ті, які жили на території Радянського Союзу, УРСР в даному випадку, які можуть не знати української історії, не знати української мови, більше того, ненавидіти Україну, спотворювати її історію і бути одночасно громадянами. Оцей нонсенс, його потрібно зліквідувати. І завданням нашого фонду, ми спеціально, це депутати обласної ради, от я був депутатом Львівської обласної ради, історики, науковці, громадські діячі, вважали, що вже настав час подавати історію не в форматі таких фоліантів товстелезних, а у вигляді популярних, науково-популярних видань. Да? Так, тому що люди ж не мають часу для того, щоб ознайомитися з такими серйозними продуктами. Я вам наведу такий приклад. Відомий Володимир Білінський. Сьогодні його часто цитують, можна почути по радіо. Він досліджував історію Росії. В нього книжка є «Країна Моксель». Тобто він доводить, що росіяни, по суті, нічого з слов'янством спільного не мають. І що росіяни це не є руські люди, а це є москвини. Тобто це є суміш монголо-татар і угрофінів. І він видав таких три томи цієї праці. Ми поступили по-іншому в нашому фонді. Благодійний фонд «Україна-Русь», до речі, назва спеціально підібрана, щоб продемонструвати спадкоємність України від Русі. До речі, як приїжджають з Росії, вони сприймаються як общество українсько-руської дружби. З кого так «Україна-Русь»? Знову ж таки, живуть штампами. Так от, ми видали замість отаких трьох товстелезних праць одну брошурку на 30 сторінок, яка називається «Москалі не русські є і не слов'яни». То коли Білінський продав за місяць 20 своїх книг, ми продали за місяць 8 тисяч. Тобто, наскільки інформація в такому спресовому вигляді, вона дуже добре людьми сприймається. Можна дискутувати, можна не погоджуватися, але це інформація, яку легко сьогодні перетравлюють. І через те ми в фонді займаємося дослідженням і популяризацію української історії, а чому називається благодійний фонд? Бо ми потім це безкоштовно або за півціни розповсюджуємо серед учнів, студентів. До речі, ця аудиторія сьогодні дуже потребує саме історичних матеріалів. Да? І одним з найбільш доступних методів отакої історичної науки, популярної науки, є історичні карти. Ми випустили десяток таких історичних карт, і я би пропонував з одної з них, наприклад, почати. От давня Україна-Русь, 5-10 століття. Тому що це своєрідний конспект. Оце конспект української історії якогось певного періоду. Ну, тут ми свідомо написали «Київська Русь». Я вам сказав, що держава називалася насправді Русь. Чим цінна ця карта? Я вам скажу, я її вважаю своїм дітищем. Вона підготована істориком, мій заступник, історик Святослав Семенюк, який 30 років працював над вивченням історичних українських земель. Що таке історичні українські землі? Це ті землі, які так чи інакше колись освоювалися праукраїнцями, племенами, народностями, які потім склали основу української нації. Так от, період від 5 до 10 століття – це давня Україна-Русь. Цей період зі всіх музеїв на території України вирізаний. Його не існує.
І там не существує ніякої альтернативи, просто чорна дира і все. Так, особливо йдеться мова до початку створення Руської держави 882 року. Решта це є повна темрява. А що тут було цінного? От скажімо, на території сучасної Угорщини, всі вважають, що там завжди жили мадяри, угорці, на території Угорщини в 476 році виникає правоукраїнське князівство. Звідки воно там взялося? В Карпатах жили племена оросів. Це прадавні українці, ще за Птоломеєм. Вони постійно, а в Карпатах сільського господарства не було, постійно були проблеми з продовольством. Весь час мали проблеми з Римською імперією. І римляни для того, щоб якось ослабити цю проблему, переселили їх в Панонію біля озера Балатон, а насправді це болото. Переселили їх. Вони створили в 476 році правоукраїнське князівство. Першим князем був Одоакр. В Європі його називали Одоацер, Отко, отець. Так оцей князь за два роки разом з русинами, які там проживали, захопили римський престол. І 14 років українці, русини керували Римською імперією, призвели її до цілковитого занепаду, тому що це для них була ворожа держава. Це унікальні речі. Це князівство проіснувало 410 років. 627 рік на наших землях, це здебільшого Західна Україна, Румунія, Центральна Східна Європа, виникає князівство Велика Хорватія. Ну, сьогодні можна більше про цю тему довідатися, але це була величезна держава, 627 рік. Її свого розквітку вона досягнула в 995 році, коли об'єдналася з державою Русь. І от українська держава, станом на кінець 10 століття, от вона, найбільша держава Європи. Так, тут не написано слово Україна, але це українська держава. І ми маємо чим пишатися. Навіть, до речі, міста Краків, от всі вважають польське місто Краків. Ні. До 999 року це було українське місто. І в 999 році польські племена лехіти, яких потіснили германці, потіснили і проукраїнські племена більше на схід. І таким чином Краків став містом польським. До речі, поляки навіть висловили мені були мало не ноту протесту, але коли вони побували в мене в фонді, я їм довів, що назва Польща походить від українського племені поляни, а сьогодні це воєводство Ополе, і українське плем'я розділилося, частину лишилося полян в Польщі, а частину переїхало на територію Центральної України, по суті, під Київ. От і звідти походить назва Польща. Ну, вони тоді заспокоїлися, тому що бачили, що я володію цими питаннями, і наші хлопці є добре підковані. Отже, ми маємо чим пишатися, знати цю історію. До речі, Московія сюди не входила. До речі, Новгород, Псков входили в склад української держави, правоукраїнської держави. І оцей масив, це і можна назвати слов'янами. Бо ще інша назва – русинів. Це були слов'яни. До речі, в цю державу входили території сучасних 14 держав, торкають кордони. Це надзвичайно цікавий історичний період. Його ви ніде не знайдете в картах. Ви заходьте до нас на сайт. Сайт називається «Дух волі». Просто запам'ятати. «Дух волі». І на тому сайті є кнопка «Благодійний фонд Україна-Русь». І ви там знайдете всі наші карти. Таких 10 історичних карт. Пропоную наступний період оглянути, якби так, в хронології. Оце перший період Русі – Соборна Україна. Сьогодні у нас дуже багато говорять, от ми соборна держава. А що таке Соборна Україна, практично ніхто пояснити не може. Хтось вважає Соборна Україна, коли на всій території України будуть собори, тобто християнізація. Хтось вважає, що це єдність між Сходом і Заходом. От, наприклад, Львів-Донецьк, єднання – це вже Соборна Україна. Це не так. Соборна Україна виникла, цей термін виник 22 січня 1919 року, коли окремі самостійні держави Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка об'єдналися в одну державу. Але в склад тих держав входили землі, які сьогодні не входять до складу сучасної України. Ми, до речі, за площою сьогодні в нас що? 603 тисячі квадратних кілометрів. А держава 19-го року
950 тисяч квадратних кілометрів, 1,6 рази більше. От що ми втратили? Ми втратили дуже багато земель, які відійшли до складу сучасної Росії. До речі, в склад української держави. Ну, то, що Крим входив, це апріорі, це доведений факт. Далі, входила Кубанська Народна Республіка. 25 травня, треба запам'ятати цю дату, 1918 року, між гетьманом України Павлом Скоропадським і Рябоволом, головою законодавчої ради Кубанської Народної Республіки, був підписаний таємний договір про об'єднання двох держав. І, по суті, в документах ці держави були об'єднані. Далі, величезний масив Східно-Слобожанщина. Тобто, вглиб сучасної Росії український клин, можна сказати, відходив на 250 кілометрів. А Стародубщина в Росії, а в Білорусі Берестейщина і Гомельщина, а в Польщі Підляща, Холмщина, Надсяння, Лемківщина, те ж саме в Словаччині, відійшла Південна Буковина до Румунії. Придністров'я, квазідержава сучасна, входила до складу Соборної Української держави. Отже, коли ми говоримо про Соборну Україну, це об'єднання в одній українській державі всіх етнічних, не історичних, бо історичні – це аж туди в Європу треба сунути, всіх етнічних українських земель. Оце, ну, для мене ця карта унікальна, бо крім самої, ну, будемо називати материкової України, були українські колонії, якщо такий термін підходить. Це так звані українські клини. Ну, одним з клинів таких, малиновий клин, вважається та ж сама Кубань. Але ж були клини, сірий клин, це є Казахстан і Південно-Західний Сибір. Це жовтий клин, ми, до речі, спеціальну карту по жовтому клину підготували, це Поволжя. На території Поволжя українці заснували майже 500 поселень. До початку минулого століття там не було мішаних шлюбів. Бо що таке мішаний шлюб? Дружина розмовляє російською мовою, чоловік українською мовою, в якому вони середовище на ту мову переходять. Там збережено було українську мову продовж 4 століть. Унікальна річ. Але найцікавіше – це зелений клин. Це на Далекому Сході. Це є Владивосток, так, для орієнтації. Тобто там була зелена Україна. Це поселенці ще з часів царської Росії, які там опинилися, там досить родючі землі. Територія тої держави, зелений клин, української держави, бачите, прапор навіть мала синьо-жовтий, з зеленим таким клином, щось подібне до Чехословаччини. Територія цієї держави 2 мільйони квадратних кілометрів. Тобто втричі більше, ніж територія сучасної України. Щось подібне до тої території, що ми дивились по давній Україні. Але, звичайно, ця держава погано закінчила. Московські більшовики не терпіли конкуренції. І керівництво тої держави було розстріляно, знищено і так далі. Тому подібне. Наступна карта, яку ми можемо глянути, це Українська повстанська армія. Унікальна розробка. Ви ніде не знайдете більш детальної карти про УПА. Тут ми маємо територіальну структуру УПА. Хтось каже, УПА – це Західна Україна, от бандерівці прийшли там з Львова і так далі. Це все не відповідає дійсності. Бо Українська повстанська армія, сам термін, виник з 1921 року, коли українська армія, яка була інтернована в Польщі, що опинилась там під натиском московських більшовиків, під керівництвом Тютюнника здійснювали другий зимовий похід на територію України. І тоді вони себе назвали Українською повстанською армією. В 40-х роках, коли боролися з німецькими окупантами і з російськими окупантами, оцей термін «Українська повстанська армія» був використаний як історична тяглість. І от ми демонструємо на цій карті, що діяльність Української повстанської армії, яка була дуже добре структурована на всій правобережній Україні, зверніть увагу, Правобережна Україна. Це і маємо Черкаська область, і Вінницька область, Хмельницька область, і Київ. І навіть вона заходила на території Стародубщини згаданої, яка сьогодні в складі Росії. Це добре структуровані повстанські війська. Діяла Українська повстанська армія, в тому числі і в Криму. Хтось здивується. Вона там діяла окремими революційними комітетами, і в великих містах, в великих селищах були ці комітети, які готували повстання. Повстання проти німців, а потім повстання проти Червоної армії. І найцікавіше, що підрозділ Української повстанської армії під назвою Козацька повстанська армія діяли на території Кубані в сучасній Росії біля Сочі,
між Туапсе і Майкопом. І вони припинили опір в 51-му році. Ну, це вже було безвихідь, це вже було далі нереально. Тобто ми на цій карті розвінчуємо міф про те, що українська повстанська армія – це є суто західноукраїнське явище. Ні, це все українське явище. І ми сподіваємося, що настане той час, коли бійці української повстанської армії буде визнано учасниками Другої світової війни зі всіма наслідками. Тут є коротка історія. І, до речі, я вам скажу, коли приходиш в школу і таку карту демонструєш, 15-20 хвилин учні по-іншому вже дивляться на цей період нашої історії. Прошу наступну карту. Це репресії проти українців в Радянському Союзі. Ми спеціально виокремили. Ми знаємо, що Радянський Союз – це була імперія зла, тоталітарна держава. Страждали всі народи, в тому числі і росіяни, і прибалтійські народи, народи Середньої Азії і таке інше. Але найбільше, за нашими дослідженнями, постраждали такі українці. На початку я сказав, переписували історію, хотіли привласнити нашу історію. Потрібно представників того етносу найбільше було винищити, щоб заволодіти не тільки інформаційним масивом, але й територією, впливом і так далі, то подібне. Так оці репресії проти українців в Радянському Союзі свідчать, що за час радянської влади було знищено українців від 23 до 30 мільйонів. Це все на совісті комуністичної партії, це на совісті керівництва Радянського Союзу. А якщо Росія сьогодні спадкоємниця Радянського Союзу, вона має відповісти за ці всі злочини. Так як Німеччина відповіла за злочини Голокосту. Голокост був в 40-х роках, 39-й, 43-й рік, а Ізраїль виник в 48-му році. Ізраїль виставив Німеччині рахунок за кожного вбитого єврея чи жида, як то називає, Німеччина сплатила 100 тисяч доларів. А тепер Ізраїль виставляє ще рахунок за тих, які морально постраждали. От онучка чула від бабці, як бабця там знала, що її діда, скажімо, знищили під час Голокосту. І онучка страждала. А тепер ця онучка від імені держави Ізраїль виставляє позов до Німеччини. І Німеччина вже почала виплачувати. Я, до речі, звертався до нової влади, бо до попереднього режиму це було марно. Я звертався до нової влади, щоб такі рахунки Росії почали виставляти. Зокрема, рахунок за Голодомор. Ми знаємо багато зараз про другий Голодомор 32-33 років. Це 10 мільйонів. Якщо євреї під час Голокосту, євреї називають цифру 6 мільйонів було знищено, а більшість істориків схиляються до цифри 600 тисяч, але рахунок Німеччини був виставлений на 6 мільйонів, то ми маємо 10 мільйонів. Виставивши тільки рахунок за Голодомор, це декілька російських бюджетів, це безкоштовний газ і так далі, то подібне. Влада каже, Росія не є учасником якоїсь конвенції, це безрезультатно. Тобто, дивлячись на цю карту, можна подивитися, як над нами знущались. Тобто, вбивали наших провідних політичних діячів, морили тюрмами, концтаборами, голодом, втягували у війни. До речі, війна. Мене запрошували в Москву, таке ток-шоу було, називалося «Тінь Побєди». Це було декілька років тому, НТВ-канал. Я, до речі, там виступав українською мовою, я прийшов у вишиваній сорочці, синьо-жовтим прапором. Спочатку було питання, чому українською мовою, вас ніхто не розуміє. Я кажу, в першу чергу в Росії 20 мільйонів українців проживає, неофіційні цифри, плюс заробітчани. Крім того, якщо ви мене розумієте в залі, зустріньте мене оплесками. Весь зал мені аплодував, а в залі, як на ток-шоу Шустера, там сиділо, я знаю, осіб, напевно, 200. Через то, я думаю, ми добре розуміємо, ми розуміємо російську мову. Вчора ми зустрічалися з керівником Білоруської свободи тут в Києві. Керівник партії, яка відстоює незалежність Білорусі. Він спілкувався білоруською мовою, взагалі жодних проблем немає. Я спілкуюся з поляками, я прекрасно розумію польську мову. Тільки чомусь в росіян завжди проблема, вони не розуміють ніяких мов. Ярослав Павлович, ну от в контексті этой информации, вот этого исторического видения, открытия историками новых документов, у нас есть повод для дружбы, для мира и сотрудничества? Или у нас есть только повод для каких-то взаимных претензий, поиска не, ну, вы разумеете, того, кто виноват? Мы цивилизована держава. Звичайно, повинно бути, якщо йдеться мова в даному випадку про Російську Федерацію і співробітництво, і дружба, є ж договір про дружбу підписаний, і добрі взаємні, сусідські взаємини. Ну, тому що сусіда не вибирають. Нам з Росією вікувати. І переїхати ми не зможемо. І переїхати ми не зможемо, звичайно, що так. Але росіяни, Російська Федерація, керівництво Російської Федерації повинні поважати наш вибір.
українську самостійну державу, тим більше я продемонстрував, що її історична тяглість. Звичайно, українці мають з певною толерантністю з повагою відноситися до Росії. Але те, що зараз відбулося, коли Росія окупувала Крим, коли Росія веде війну на Донбасі, ну це ніяк не сприяє дружбі. І я думаю, що тут керівництво Російської Федерації погано порадили. Тому що отими своїми діями, до речі, багато в Україні було налаштовано позитивно до Росії. Я і сам, ну як, було в історії, було різне. Сьогодні ми є різні держави, в нас кожного свій шлях. І природньо, що потрібно і торгувати, і культурний обмін має відбуватися, але на рівних, а не теорія старшого брата. До речі, я продемонстрував, який це старший брат. Це молодший брат і навіть не брат. І ці сьогоднішні події ще більше цьому є підтвердження, тому що для багатьох людей це був холодний душ. В багатьох у нас змішані сім'ї є, багато родичів, хто має з Росії в Україні, хто з України в Росії. Вони були подивовані, для чого це потрібно. А з іншого боку, дехто каже, що така політика навпаки згуртувала українську громадськість, продемонструвала насправді, кого ми маємо на Сході. І ми маємо переглядати не тільки погляд на історію, не тільки робити правильні висновки, бо я називав на початку те, що відбувається сьогодні на Донбасі, повністю скопійовано з Донецько-Криворізької республіки, яку організували російські більшовики. Спочатку Донецько-Криворізька республіка, потім вигадана УРСР, яка була в Харкові, а потім переїхало керівництво в Москву, а потім окупація території, яка була під контролем Української Центральної Ради, окупація Української Народної Республіки, і видали це за визволення. Мовляв, визволили від поміщиків, від буржуїв і так далі тому подібне. Ярослав Павлович, взгляд істориків на происходившее в странах, в соседних, пусть поможет все-таки нам прийти к взаимопониманию. Я благодарю вас за то, что сегодня были в гостях у БТБ и рассказали о деятельности вашего благотворительного фонда. Напомню, в национальном интересе сегодня мы беседовали с президентом благотворительного фонда «Украина-Русь». В студии с нами был Ростислав Новоженец. Меня зовут Николай Матвеев. Мы увидимся на БТБ. Будьте с нами.